В Одеській області СБУ виявило контрабандне постачання алкоголю із Придністров'я. Місцеві бізнесмени для цього навіть спорудили трубопровід, який пролягав на дні Кучурганського лиману. Спирт закачували до підземних сховищ, споруджених на території домівки одного із зловмисників. Через відповідний тонель проходило до 80 тонн сурогату на місяць. Збували спирт місцевим підпільним виробникам алкоголю. Викрили зловмисників під час чергової переправки.